С вами «Вечер на седьмом» и наша тема «Коррупция убивает. Одесситы призывают к ответу городскую власть». Наш гость Виктор Кривенко, народный депутат Украины, глава Народного руху Украины. Здравствуйте. Добрый вечер. И первый вопрос. Вы знаете, что в Одессе прошли митинги. И какое ваше отношение к этому? То, что суспільство висловлює свою думку, безумовно, гарне відношення. І якби не була такою низькою явка, 29%, коли обирали діючого міського голову, якби одесити, підприємці, молодь, от все ж таки не були пасивними, можливо, ми б не мали тих мільярдних корупційних схем, які є в вашому місті, не мали б тих нападів на активістів. Мабуть, все місто вже знає, що побили мою помічницю Аліну Радченко, Аліну Подолянку. Як, чому ви пов'язуєте це побиття? З активною позицією. І з її чи вашою? Народного руху загалом, а і вона є як представник Народного руху в Одесі, одеських рухівців, які, починаючи з Антитруханівського Майдану, займають принципову позицію. А друге, з чим пов'язується, з толеруванням силовиками. Ми пам'ятаємо з вами, як рік тому, 1 вересня, коли всі повели діток в школу, от як зібралися тітушки, зібралися ті, хто продалися міській владі і розганяли мирний протест, а поліція стояла поруч, стояла в масках перший раз після Майдану. І коли їх питали, а чого в масках, хлопці? Каже, так це загінний газ. Так каже, у вас маска на роті, а не на очах. От. І що ми бачимо вчора? Знову в масках. Знову позвозили з усіх регіонів, з яких можна було позвозити, без шевронів, бо шеврони познімали, бо їх бачили там запорізькі поліціянти. Наступне – без номерних знаків. Тобто, якщо хтось когось вдарить, потім не знайдеш винного. От, і ми це все вже проходили. І знову повне толерування місцевої правоохоронної системи. Я не знаю, я позитивно сприйняв те, що вчора прокурор області був на цій акції і разом з активістами пішов, зайшов, що він не ховався. Але ми маємо десятки справ, які не розслідуються. Це побиття, яке було 26 квітня, власне, коли ми і підключилися, коли ми побачили, що мирний протест, коли був перший розгін, це спалення моєї приймальні, от, яка була, яка нікому не заважала. У нас весь Майдан був в приймальнях народних депутатів, які були на палатках. А тут, виявляється, не можна, от, бо в Одесі якісь інші правила. І саме з цим я пов'язую побиття, в тому числі Аліни Радченко. Ви трохи більше пов'язані з Києвом, ніж ми на даний момент. Розкажіть, як до цього поставились у Києві? Які реакції були у депутатів? Ви знаєте, що ми ініціювали постанову про дострокові вибори в Одесі минулого року. На жаль, лише 102 депутати. З одного боку, це велика цифра, і я дякую цим депутатам. А з іншого боку, її недостатньо. Ми бачимо відсутність позиції президента, прем'єр-міністра. Зараз він знаходиться, якщо ми розуміємо, на дуже важкої зустрічі. Так, так, так. А ми віримо. 102. Надо для того, щоб... 226. 226. І треба політична воля. І всі, безумовно, шоковані, і ніхто б не займався політикою на цій страшній трагедії, яка сталася з дітками, якби на цьому об'єкті теж не вкрали гроші. Тобто, якби це просто був садочок чи табір, от, який не виділялися кошти, яких, ну, просто сталася трагедія. Ніхто б не прив'язував би до цього міську владу. От, але коли, ну, жахливі факти. Я думаю, що вже, ну, точно всі одесити знають це. Я в Києві на брифінгу виступав, розповідав про пов'язання компанії, про те, що от зараз, сьогодні буквально наші рухівці одеські розкопали, що, виявляється, був припис контрольно-ревізійного управління одеській владі розірвати цей договір, тому що пов'язані компанії між собою, і потім вже ж була кримінальна справа з цієї причини, і одеська влада ніяк не відреагувала на це, а навпаки, через певний період, ви знаєте, що сума договору 22 мільйони 220 тисяч. А додаткову угоду вони підписали на 11 мільйонів 80 тисяч. Бо це 49% від суми договору, і не треба проводити тендер. І додаткова угода якраз на ті роботи по обладнанню сигналізації протипожежної. А як ви основний договір підписали без цих робіт? Якби не ці кричущі факти. Тим паче, що ця компанія «Югукрстрой»,
за моєю інформацією, виграла з 15-го року, починаючи вже підрядів на суму 411 мільйонів гривень. Тут треба, я просив і наших напартійців, і активістів, які є багато в вашому місті, попередних людей, які борються за українську Одесу, щоб вони перевірили інші об'єкти. Можливо, ще якісь табори, можливо, садочки, можливо, школи. Так, про це ця компанія. Ну, чудово. Я розумію, що в Одесі про це говориться набагато більше, ніж на центральному рівні. Я про це говорю в Києві, і ми віримо, що все-таки відповідальність не лише юридична тих, хто прийняв експлуатацію, керівника, всіх, хто інспекції, які там приймали, не приймали, проводили, не проводили перевірки, буде юридична відповідальність і буде політична відповідальність. Одесити повинні нарешті зрозуміти, що те, як розграбовується їхнє місто, те, які загрози несе така політика міської влади для їхнього міста, багато в чому вони самі винні. А ви лічно? І про це треба чесно говорити, що 71% не прийшов на вибори. От якщо суспільство хоче, щоб були генерал-губернатори, щоб присилали з Києва, призначали, можливо, таку треба зробити реформу. От, і тоді, якщо для людей не цінність права голосу, тобто те, за що мільйонами вмирали всю нашу історію, щоб самим собі призначати. І тепер ми маємо те, що маємо. Ви лично вірите в те, що відповідальність буде? Тому що существуют ли механизмы импичмента? Насколько я знаю, нет. Как возможно снять мера? Дивіться, ну точно легше, ніж Януковича. От якщо 10 тисяч одеситів приймуть таке рішення, от і два тижні постоять, і не буде цієї міської влади. Так, як вони вчора втекли ганебно. Тобто так була всього там тисяча з невеликим. Ви розцінюєте загалом от таку поведінку? Я розцінюю, що якби була гідність, людина б написала заяву, от, і потім би, можливо, б ще раз балотувалося. Тут треба вже дивитися по юридичним нормам. Але не можна після такого, де конкретно твої дії, ти відповідаєш, не заступник мера, не начальник департаменту, ти відповідаєш за цю всю історію, тим паче, що там ну, все місто тільки про це і говорить, що виграють компанії тільки безпосередньо пов'язані з міським головою. От, і ну, мені здається, що для одеситів іншої думки в них немає. Тобто, і це не тайна в Києві, це все відомо? Я ж трошечки більше займаюся загалом по всій Україні. Просто ситуація в Одесі кричуща, що російський громадянин керує містом. Людина, якої два паспорти, і прекрасний в нього там аргумент, який доводить, що це правда, що нема паспортів російських, це довідка з російського консульства. Все прекрасно. От коло зімкнулося. І не доведи Боже, була б ескалація тут. Ми бачили всі заяви цього пана, що Крим сам визначився своїм майбутнім. Ми бачили його в цих колорадських стрічках, ми бачили всі його виступи. Тобто це величезна загроза для України. Одеса вкрай важливе місто, Одеса українське місто. В Народному Русі немає ні етнічного шовінізму, ні мовного шовінізму. Багато наших рухівців в Одесі говорять російською мовою. Вони розуміють значення культури української, за неї там дбають і хочуть, щоб вона розвивалася, але вони не кажуть комусь, хто там іншої національності чи говорить іншою мовою, що вони якісь не такі патріоти, що вони неправильні. От, і в цій частині ми вкрай потребуємо підтримки підприємців, активістів. І ми готові бути тією платформою, яка вже зараз буде формувати списки і людей закріпляти своєрідний праймеріс, можливо, проводити до міської ради. Уже треба фіксувати людей по округам. От якщо повертатися до збиєння активістів, як ви готові захистити своїх людей? В Народному Русі є такий підрозділ «Варта руху». От. І насправді, просто, ну, це буде вже крайня межа, коли ми будемо задіювати якісь силові наші підрозділи. Бо і так пропаганда з 90-х років розповідала, що яке ми там радикальна шовіністична сила, хоча я розказую, що на установчому з'їзді Народного Руху було там 6 євреїв, поляк, турок там. І все життя ця партія була толерантна, але й на неї навішувалися певні ярлики. Хоча, безумовно, наші військові у них крутить. От, скажімо так, піти непарламентськими шляхами вирішення цих проблем. Ми поки що будемо до правоохоронних органів звертатися. Ви подали заяву до Національного антикорупційного бюро, можете розповісти трохи про це? Ну, це фактично єдиний орган, який на території Одеської області відреагував на наше попереднє звернення. Ви пам'ятаєте, що з заводу «Краян» два корпуса вийшло з банкрутства за 3,5 мільйона гривень,
Потім їх перекупив помічник вашого одного місцевого народного депутата за 11 мільйонів гривень. І Одеська міська влада через 6 місяців купила ці самі приміщення за 185 мільйонів гривень. НАБУ єдиний орган, який відреагував, тоді арештував ці кошти, які фактично вдалося зберегти для одеситів. І просто ми провели велику масштабну реформу фінансову, провели фінансову децентралізацію. І тепер, особливо в великих містах, дуже збільшились бюджети. І там, де влада хоч трохи дбає. От, я точно не є прихильником пана Кернеса. Але я приїжджаю в Харків, я приїжджаю в Одесу. Я сьогодні ходив по вулицям у вас. Це просто жах, що у вас відбувається. Реально соромно за півдня. І у нас бюджет ми написали звернення саме до НАБУ, бо тоді вони відреагували. Підписали також Наєм Мустафа, Сергій Лєщенко, у мене з собою копія цього листа. По тій інформації, яка у нас є, по пов'язаним компаніям, по тій корупції, тому що це антикорупційне бюро. І це наслідком цієї корупції є людські жертви. Ви всі бачили, як горить, от, з яких матеріалів був цей табір. Тому я вірю, що НАБУ проведе розслідування. Так само я закликаю і чергово прошу, щоб і правоохоронці наші, ну, бо всі активісти Одеси вважають, що правоохоронна система і прокуратура, і МВС знаходяться на утриманні під контролем місцевої влади. Це ганебна ситуація в країні, в якій йде війна. Так, це таке питання, про яке я теж захотіла запитати. Громадські діячі, активісти, представники патріотичних партій, всі знаходяться під постійним тиском з боку міської влади. Про що саме йшла мова? Це ваш пост, я зараз зачитала. Про що саме йшла мова, окрім побиття? Як ми розуміємо? Дивіться, ну коли побили Булдижара, Підпалу, Бариленка, це і є. Тобто ви вважаєте, що в цьому всьому винен саме міський голова? Ну, а хто ще? Тобто є якісь сили, які хочуть його підставити і спеціально б'ють активістів для того, щоб всі подумали, що це міський голова? Чи, можливо, ті, хто на зарплаті в нього? Такі начебто патріоти, які говорять, що це хороший мер, от, і отримують від нього зарплату, і потім ходять ще із бізнесу, збирають кошти по тій інформації, яка в мене є. Погрожують Михайлу Кузаконю. От, людина підійшла, розповіла про те, що ти Юсова пам'ятаєш? От, з тобою буде щось, ну, на кшталт того. І погрози надходили і раніше. От нещодавно вдруге вже побили Аліну Радченко. Тобто, ну як так? Що це за чоловіки, що так діють? Ну, і одесити не повинні це терпіти. Одесити повинні мати свою позицію. Коли у діючого міського голови не буде, в Києві є ілюзія, що тут є рейтинг 60-70%, коли буде чітке ставлення одеситів, що скільки у них крали, те, що їм там дали якусь лавочку або поремонтували під'їзд, це 10-20% від того, що в них вкрали. Коли вони будуть розуміти, що вони хочуть іншого міського голову, в Києві згенерується нарешті те політичне рішення, яке вкрай необхідно українській Одесі. Какое або мої зору. Ваше ощущення, виходить, для того, щоб зняти, треба все-таки волна, народна волна? Ну, потрібна небайдужість. Щоб це побачили? Люди, ну, ми це про на наших школах говоримо, не буває нічого нелогічного. В Біблії як написано? Закон сіву та жатви, причину та наслідку. Не проголосували в 91-му році за Чорновола. Маємо таку країну. От проголосували за Труханова, маєте таке місто. От всі ходять, бачать, як воно розробовується. Якщо люди готові на публічних тендерах викуповувати, а замість цього там якісь об'єкти, земельні ділянки виділяються непрозоро, неофіційно, що не розумієте, для чого цей завод «Краян» був зроблений? Перше, вкрасти на продажі 11 мільйонів 185. Друге, вкрасти на ремонті. От Вікторія показала, як вони вміють ремонтувати, будувати. І третє, туди звести всі комунальні служби і продати все майно, яке є в центрі міста. Ось суть цієї спецоперації. І так по кожному напрямку. І це питання відповідальності в першу чергу одеситів. Вони обрали цю владу. І вони повинні робити все, щоб таких помилок більше не допускати. Дякуємо вам за розмову. Я нагадую, у нас у гостях був Віктор Кривенко, народний депутат України та голова Народного руху України. Ще раз дякую за те, що ви прийшли до нас сьогодні на ефір. Дякую вам. Ну, ми продовжимо одразу після невеличкої перерви.